12:30 – кінцевий маршрут трамваїв номер 6 та 7, що на центральному ринку. В салоні переважно літні люди. Пільговий приїзд має і Наталя Іванова. Каже, сьогодні в трамваї втретє. Перевіряючих бачила на інших маршрутах. Ні, вони нічого не питали. Людей небагато було в трамваї, трійкою їздить менше людей, ніж першим. Багато людей вранці їздить трамваями. На роботу їздять, школярі їздять, студенти. Про перевірку пасажиропотоку каже Галина Дарієнко. Я їхала вранці першим маршрутом. Було два контролери, запитували обидві, хто пенсіонери, хто платники. Я, наприклад, їжджу трамваєм, бо це для мене безкоштовно. Маршруткою для мене дорого. На зупинці Декабристів пересідаємо на трамвай номер 1, що прямує в яхт-клуб. В салоні четверо перевіряючих. Кажуть, в перший день підрахунку контролери працюють на третьому та першому маршрутах. 18 вересня рахуватимуть пасажирів на маршрутах 6 та 7. Станом на 13 годину підсумовують. Так, звичайно, платників у нас досить мало, а пільговиків дуже багато. Тому електротранс страждає. У нас таким чином не вистачає ресурсів щось покращувати. І якість перевезень, і якість прибирання, і щоб ремонт якийсь зробити, як в трамваях, так і в тролейбусах. Працюватимуть контролери та працівники соцзахисту до 21 години 40 хвилин, поки маршрутами курсуватимуть трамваї. В свої таблиці вноситимуть дані щодо кількості пільговиків та платників за квиток, які входять в трамвай на кожній зупинок маршруту. Якщо я не бачу, що людина сплачує вартість проїзду, то цікавлюсь, що в неї на проїзд. Адже це може бути і пільговий проїзд, а може в неї є талончик на проїзд, який вона взяла з собою, а не придбала у водія трамваю. На перевірку пасажири не нарікають, більше скаржаться на стан трамваїв. Вадим Крущенко – громадянин Німеччини, порівнює миколаївський громадський транспорт з закордонним. В трамваях та тролейбусах там пересуватись дуже дорого. Простіше машиною, якщо є. І там одна маса пасажирів – це араби, а у нас пенсіонери. Стародавні трамваї 70-х років. Трамваї стародавні, 70-х років, ще з мого дитинства їздять. Ось так от. Щодо вартості, вважаю, що 3 гривні цілком достатньо за це обслуговування, за ці тарантаси, які їздять. 24 та 25 вересня пасажиропотік рахуватимуть у тролейбусах. Про загальні результати ми повідомимо після 25 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.